Потрапити по той бік екрану нашого телеканалу цього разу пощастило учням Іршавської загальноосвітньої школи номер 1. Діти побачили павільйон, де відбувається запис багатьох програм, дізналися, що таке рір-екран та суфлер, а також спробували себе в ролі ведучих. Я на даний момент вивчаю мови програмування. Трохи тяжко даються, але я думаю, я справлюся. Я хочу таке ж побачити, як редагувати відеофайли, щоб в майбутньому, може, це мені понадобиться. Я побачила студію перший раз, мені сподобалось. Мені, наприклад, цікаво, як от знімаються новини, а потім це все відреагують і виходить так, вже і нова інформація на цей канал. Найбільше школярів цікавила робота операторів та режисерів, адже вони завітали до телерадіокомпанії не стільки через допитливість, як через поставлене вчителями завдання. У нас буде тема з інформатики, і нам потрібно про відеомедіа і потрібно дізнатися. Я хочу, якби моя професія в майбутньому бути або програмістом, або піти в IT-технології. Я на даний момент вивчаю мови програмування. Трохи тяжко даються, але я думаю, я справлюся. Гості телеканалу мали змогу познайомитися з журналістами і з перших вуст дізнатися більше про їхню роботу. Є, ми заздалегідь за день-два домовляємося, плануємо якісь зйомки, якісь роботи. Але часто буває, що події не анонсовані, не очікувані. І тоді ми одразу йдемо, реагуємо. У нас комп'ютерна техніка застаріла, і щоб показати дітям, що саме таке відео, що таке медіа, ми вирішили із ще одним класним керівником зводити їх на телебачення, щоб показали їм доступно, як це монтується, як ви працюєте в ефірі. Екскурсія дітям сподобалась. Всі залишились задоволені. Більшість з них навіть зізналися, у майбутньому мріють приєднатися до колективу телекомпанії М-Студіо. Ну, я думаю, вони для себе візьмуть щось цінне з цього, що вони побачили, тому що хлопці мене вже питають, скільки зарплата у вас, чи варто їм на те вчитися, скільки зарплата у оператора, який знімає, тому десь вони вже собі в голові щось відкладають про те, чи варто їм цим займатися, чи можливо присвятити себе цьому в подальшому житті, чи ні.